Шановні друзі, ми продовжуємо подорожувати Миколаївською областю. І сьогодні дорога привела нас у село Кобзарці Снігурівського району. Кобзарцівська сільська рада, що у Снігурівському районі, була створена в 1974 році. До її складу входить два села – Кобзарці і Новопавлівське. Громади обох сіл – 1300 осіб. Є робота. Працюють переважно у великому сільськогосподарському підприємстві «Веселий кут», фермерських господарствах, соціальній сфері. Задячують цьому підприємству. На території нашої сільської ради на сьогоднішній день, скажімо так, соціальна сфера не закинута. Тому що, щоб не сталося, ми завжди йдемо за допомогою до них. Це і допомога людям похилого віку, це і підтримка культурної сфери, це і спортивна школа дзюдо, яка діє на сьогоднішній день, це все за рахунок поспи «Веселий кут». В зимовий час у нас також тільки десь якесь там, скажімо так, хуртовина замила, дорогу прочистить куди, «Веселий кут». Не дай Бог, що сталося з лінією електропередач, щось порвалося. Ми не чекаємо працівників РЕСу, ми йдемо в «Веселий кут», і, звичайно, працівники «Веселого кута» згуртовуються і допомагають цьому населенню. Ще одна можливість підтримувати соціальні об'єкти, зокрема заклади освіти, – участь у грантових проєктах. В Кобзарцях цей метод випробували успішно. Гранти – це, звичайно, на сьогоднішній день це така дуже-дуже підтримка для органів місцевого самоврядування і, звичайно, для територіальних громад. Про гранти ми почули десь в 2009-2010 рік на території нашого Снігурівського району. Першопрохідцями була Афанасівська сільська рада, потім Баратівська сільська рада підключилася. Наша ж Кобзарцівська сільська рада якось ніби і побоювалися цього, ніби і не довіряли трішечки цьому, але вже в 2011 році створили свою громадську організацію «Вогник добра» і рішили потихесеньку теж до цього такого слова, як гранти, приєднати свою громаду. З 2011 року ми один раз, другий раз пробували, але такий лот, як грант, нам не посміхався. Але в 2014 році все-таки нам грант посміхнувся і, звичайно, вирішили його використати для школи. Кобзарцівській школі 45 років. Навчається в ній 110 дітлахів. Розташований заклад в приміщенні колишнього гуртожитку. Але і колектив, і сільська влада, і батьківська громада, і самі учні роблять все для того, щоб навчання було успішним, а перебування у школі – комфортним. Таке ставлення до спільної справи дає свої результати. Випускники школи, які працюють в сфері сільського господарства і працюють тут на основі базового господарства «Веселий кут», славиться також тим, що наша школа є опорною з краєзнавчої роботи. Наші діти беруть участь у навчально-дослідницьких роботах і займають призові місця і на районному рівні, і на обласному рівні. Під час навчання кожна дитина має змогу не тільки отримувати знання за програмою, але й розвиватися творчо, як особистість. В школі працюють гуртки за інтересами. Активні учні реалізують свої лідерські таланти в шкільному самоврядуванні, в організації з оригінальною і таємничою назвою «Шкіт». Тому що наша школа допитливих та цікавих дітей, які дуже цікавляться світом, і саме це вплинуло на назву цієї організації. Сама Катя – одна з кращих учениць школи. Тут навчається останній рік. Далі продовжуватиме навчання в коледжі, здобуваючи початкову юридичну освіту. А потім, якщо все буде добре, зазначає дівчинка, вступить і до вишу. Так само планують зробити і її однокласники. А от для того, щоб педагоги запам'ятали своїх вихованців надовго… Щоб останній рік був незабутнім, ми хочемо приготувати для учителів щось особливе на згадку про нас. Окремої розповіді потребує шкільний історико-етнографічний музей. Йому більше 40 років. Багато музейних матеріалів присвячено уродженцю Кобзарців, герою Радянського Союзу Віктору Веденку, який загинув, рятуючи своїх товаришів в бою за визволення станції «Оболь» в Білорусі. Надзвичайно в музеї і етнографічна експозиція. Має свою історію, кожен експонат має свою цінність. У нас є такий цікавий експонат, як рушник сім'ї Іванців.
Ця сім'я пронесла її через все своє життя, життя поколінь, і тому цей рушник, він подарований нам у музей. Також є рушник теж цих часів, 1850-1870, бо ми точної дати не знаємо. Сім'я, яка заснувала наше село, одні з засновників, це сім'я Дмитринків, і вони також подарували нам свій рушник. Кожна частинка цього музею, ми стараємося для того, щоб учні нашої школи якось могли винести з кожної екскурсії, з кожного якоїсь бесіди, винесли щось своє цікаве. От зараз я роблю те, що не можна робити в музеї. Я беру до рук експонат. Експонат надзвичайний, тому що цьому рушникові дуже багато років. Уявіть собі, він був вишитий в 1870 році. Впродовж 10 років хлопці та дівчата, учасники краєзнавчого гуртку «Відродження», досліджують історію рідного краю. Ми дослідили історію наших рушників і наших вишивальниць, які дуже цінну таку роботу роблять у нашому селі і продовжують отаке цінне виховання молоді, коли вони і традиції вишивання. Це дуже корисно, того ми таку тему досліджували. Досліджували історію партизанської слави, досліджували історію роду Дмитринків. За ці всі роботи від обласного центру туризму Миколаївського ми маємо дуже багато нагород. Повертаючись до участі сільської громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН, треба зазначити, що ініціаторами покращення умов навчання в школі стали батьки і педагоги. Батьки виявили самі ініціативу, почали ставити вікна, тому що за 45 років вікна вже прийшли зовсім в таке непридатний стан, і почали за свої батьківські кошти вставляти ці склопакети. 11 вікон батьки поставили за свої кошти, і як нагорода за те, що от ми почали це самі, батьківська громада, вчительська громада, ми виграли участь у проєкті грандовському, прооновському, і наш проєкт називається «Втілення інноваційних енергозберігаючих технологій в Кобзарцівській школі». Значить, батьківська громада повинна була вкласти більше 19 тисяч, тобто до 20 тисяч. Це значні кошти для сільської громади. Проєкт сам розрахований на 315 тисяч. За рахунок того, що європейці дали нам 206 тисяч, було ще співфінансування відділу освіти райдержадміністрації. Взагалі, проєкт показав, що разом і учительська громада, і громада села Кобзарців, і влада можуть зробити все для того, щоб школи наші були комфортними, щоб школи стали затишнішими і щоб в школах було тепло. Крім вікон, в одній з частин школи зробили утеплення. Саме з цієї сторони взимку дмуть холоднючі вітри. Листи розсилалися всім, і районним депутатам, і депутатам обласного корпусу. І також попросили ми Лусту Володимира Вікторовича, голову обласної ради, у допомозі. Велика вдячність, він допоміг, бо проєктом передбачалося, що зовнішні роботи будуть зроблені організацією підрядника, а внутрішні роботи всі виконувалися за рахунок того, що батьки, вчителі, техпрацівники повинні були виконати ці роботи. Але матеріали на 5 тисяч закупили ми, дякуючи Лусті Володимиру Вікторовичу. Після закінчення виконання робіт за проєктом не припинила свого існування сільська громадська організація «Вогник добра», яка була створена на підготовчому етапі. Її голова Віра Хаїтова, яка ще є завідувачем сільської бібліотеки, каже, що успіх спільних дій надихнув людей на продовження роботи. Наприклад, постійними стали акції з благоустрою, різноманітні святкування.
Снігурівщина стала одним з найперших регіонів Миколаївщини, який долучився до участі в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Успішно працюють за різними напрямками громади сіл Афанасіївка і Юріївка, Червоний промінь і Червона долина, Комзарці і Галаганівка. Це проєкти для людей, адже по великому рахунку для того, щоб це було зробити, треба було об'єднати село. Створено було громадську організацію. Там невелика сума, якщо ми говоримо за Комзарці, я знаю, там по пам'яті біля 20 тисяч гривень, але це гроші кожної людини. Правоонівські кошти, районна державна адміністрація з районною радою, вони прийняли рішення, виділяли з місцевого бюджету співфінансування. А в нас при Миколаївській обласній раді створена спеціальна комісія депутатських, які теж приймають участь в виділенні не коштів, а взагалі-то вони дивляться і затверджують переможців цього конкурсу, ті, хто можуть отримати такі проєкти. Але по великому рахунку, я знаю вже сьогодні дуже багато громад в області, які перший раз попробувавши, далі вже розумієш, про що йде мова, вони вже другий, третій, четвертий раз поспіль роблять ці такі проекти, перемагають, приймають участь і роблять такі корисні справи. Це, до речі, не тільки те, що ви бачили сьогодні, приклад, це ремонт школи. Ті ж саме в тому ж самому Снігурівському районі, це ще, я знаю, зараз паралельно закінчуються роботи в Павлівській та Мар'їнській школах, але закінчилися, закінчуються роботи в міському дитячому садочку номер 7 в Снігурівці, але є там інші проекти, які стосуються і кооперативи сільськогосподарських, заготовчих, і вони сьогодні мають техніку, вони мають сьогодні навіть техніку сільську раду, яка взимку там проторює дороги, там і снігу вичищає і так далі. Це по великому рахунку той велосипед, який вже дійсно діє давно в Європі, в усьому світі, і який ми не повинні видумувати, який ми повинні просто розповсюджувати. Ми повинні бути вдячні нашим, будемо казати, кураторам з ООН от саме по цьому питанню, але якщо ми нормальні люди, ми повинні, крім того, що подякувати, сказати дякуємо, ми самі навчились, і вчити самих себе, вчити своїх сусідів. Дуже мені хочеться, щоб наше було село дружнім, зеленим, гарним таким, щоб до нас прийшов природній газ колись, щоб ми цей природній газ побачили не тільки в себе в оселях, а й на тому ж ФАПі, в тому дитячому садку, в тій самій школі, в будинку культури, щоб, звичайно, проблемні питання позникали дуже швидко і швидко, і щоб все-все-все у нас склалося як найкраще, розумієте? Щоб на сьогоднішній день саме головне люди були працевлаштовані. Будуть люди працевлаштовані, знайдуть свої робочі місця і легше буде жити усім.